Чим запам'ятався прикарпатцям рік, що минає? З яким настроєм, з надіями на яке майбутнє і з якими сподіваннями воно зустрічатимуть новий? У передень 2014 року про це з івано-франківськими перехожими розмовляли наші кореспонденти. Старий рік, мабуть, запам'ятався таким виявом громадськості нашої України і Прикарпаття іти в Європу, бачити свій шлях в європейському суспільстві. У нас буде дитина, моя жінка вагітна, це найбільше. Безумовно, Євромайдан. Так, Євромайдан найбільше запам'ятався. Запам'ятався тим, що я приїхала жити до іншої країни. І зараз я приїхала нарешті додому, і оці емоції, повернення новим коханням. Подіями в країні, дружністю людей і зміною погоди. Це останні події, і вони найбільш були яскравими. Цими страйками нашими, те, що не прийняли, наш Янукович не підписав угоду з Євросоюзом, і цими, що зараз відбувається в країні. Колись в Україні жив такий професор Міхновський, взагалі-то його називають батьком українського націоналізму, хто знає. І він в свій час сказав одну дуже цікаву фразу, яка чомусь не використовується ні нашими політиками, ні нашими діячами, що люба національна ідея не варта нічого, коли вона коштує хоча б одно людське життя. Оце має відношення до терористів, до чеченців і так далі. Живучи у 21 столітті, займатися такими справами, створювати теракти – це недопустимо, це просто жахіття. Будь-які жертви – це, звичайно, трагедія. Якщо це не природні речі, то це таке не повинно відбуватися. Чого найбільше очікуєте в новому році? Щастя, напевно. Щастя, посмішок, позитивних емоцій. Друзів, любові. В першу чергу я хочу, щоб закінчилося добре цей Майдан, щоб не було кровопролиття, щоб ми мирним шляхом досягли своїх успіхів, підписали угоду. Звичайно, щоб пройшли великі зміни. Цікавого життя, цікавого року, цікавих подій, багато знань і багатьох нових звершень. Напевне, як і для всіх, здоров'я міцного, щастя великого. І всього найкращого. Поповнення в сім'ї. Поповнення в сім'ї, звичайно. Бажаємо, щоб щось змінилося і в країні, звичайно. Для наших дітей, щоб було краще все-таки. Я особливо Новий рік не зустрічаю. Це в сімейному колі для мене більш Різдво має значення. А Новий рік – це Новий рік. Подобається ялинка новорічна, коли прикрашають у Франківську. Я очікую і дуже би прохала, щоб Боженька дала всім міцного-міцного здоров'я. Тому що коли є здоров'я, є щастя, є бажання до чогось дієвого, рішучого. Всім хорошого Нового року, Різдва Христового і всього самого хорошого і світлого.